Чудові, красиві іріси. Красиві, да? Іріси. Дуже красиві. Музика звучить. На іріси ми дивимося. Красиві. Красавці. Іріски. Чудові іріси. А такі чудові іріси темного кольору. Чи фіолетовий. Ну, темний колір. Кусі, давай тепер кривим. Ой, одірвав. Ага. Закривайся. Іріси. А ось біленькі іріси. А там ще якісь іріси. Дивись. А ось такі іріси. Ага. Такі чудові іріски. Іріси. А такі іріси. А там очіток. Чудові іріси. Іріси. Дуже красиві квіти. Або півники. Ми їх називали раніше. Іріси. Там за ірісами очіток. Ну, іріси. Давай, ближе. Ближе. Щоб роздивитися хорошо. Іріси, іриси. Отсюда. Відсіля. Все-таки чудова квітка, да? Іриси. Чудова квітка іриси.